Доброго ранку, судді. Доброго ранку, наші глядачі. Сьогодні редакція «Ранкового мовлення» нагороджує Денішевського у номінації «Русизм року». Вітаємо вас за таку особливу відзнаку, як винайдення слів «полушарія», «повід», «уходимо» та «невіста». Я дуже вдячний тобі за цю нагороду, дуже дотепно. Але ти знаєш, я краще дам її тобі, але вже за номінацію «Як проспати ранковий ефір». Добре? От і ти все. Друзі, насправді, якщо без жартів, то одеситів є дуже багато. Багато чого. Є багато чим пишатися. У жовтні цього року юна гімнастка з Подільська Софія Тепла здобула перемогу на 20-му міжнародному фестивалі з циркових мистецтв у Італії. А ось одеситка Наргіз Мохт стала молодіжною делегаткою від України в ООН. Власне, вона повернулася з Америки, і сьогодні будемо з нею спілкуватись. Також у останньому блоці вам розповімо про німецькі тижні в Одесі та як вони проходять. Ось бачиш, як треба розповідати глядачам про тему сьогоднішнього ефіру. От що б ти без мене робила взагалі? Ти хочеш сказати, що я не вмію? Я вмію. А от не вмію – це назва наступної композиції від гурту «Сальто назад», з якої ми і почнемо наш ефір. Що турбує нас, про те не розмовляємо. Але ми маємо цінувати те, що маємо. Забудні ноти ніжності заходимо, щоб на душі було тепло. Thank you.
Вітаємо, друзі! Ми знаємо, що кожного дня у холодну пору року ви перемагаєте себе, аби прокинутись і займатися звичними для вас справами. Ось бачите, так само ви можете отримати свою нагороду, свої досягнення також і у спортивній темі. Ви просто приєднуєтесь до Петра Дручкова, виконуєте ранкову руханку і стаєте для себе чемпіонами. Доброго ранку, мене звати Петя Дручков, і сьогодні ми з вами будемо проводити ранкову руханку для того, щоб ви могли прокинутися зранку, зарядитися енергією на весь день. Та й в принципі, якщо ви будете робити це кожен день, то ви будете трішки щасливіші. Отож, з чого починається успішна ранкова руханка? Перш за все, це дихання. Ми будемо три рази вдихати та піднімати руки, затримувати свій подих на секунду, та потім видихати та також затримувати свій подих на секунду. В першу чергу ми це робимо для того, щоб наші внутрішні органи запустилися після нічного сну та були готові до подальшої розминки. По-перше, хороша розминка починається з розминки суглобів. Отож, розпочнемо з розминки кістей. Будемо робити кругові рухи зліва направо. Секунд 10-15, постійно прискорюючи темп. А тепер справа наліво. Також секунд 10, постійно прискорюючи темп. Дуже багато людей чомусь нехтують розминкою шиї, хоча це надзвичайно важливо, тому що наша шия зазвичай не піддається якомусь навантаженню протягом дня. Тому ми будемо розминати нашу шию, починаючи круговими рухами зліва направо. Найважливіше тут – це не поспішати, для того, щоб наша шия отримала поступове навантаження та не була перевантажена. Отож, далі нам потрібно розімнути наші плечеві суглоби. Для того, щоб розімнути ефективно наші плечеві суглоби, нам не можна одразу робити великі кругові рухи, тому що вони зранку не готові до цього навантаження. Перше, що нам потрібно зробити, це повільно розімнути, зробити обмежені кругові рухи зліва направо, а тепер ззаду наперед. Можна постійно прискорюватись. Якщо ви відчуваєте себе впевнено, можна підключити ноги. Наступне, що нам потрібно зробити, це почати розминати нашу грудну клітку та спину. Вправу, яку ми будемо використовувати, це буде розтягування грудної клітки та зведення спини та навпаки. Отож, ми починаємо розтягувати нашу грудну клітку, зводити нашу спину та навпаки, розтягувати нашу спину та зводити грудну клітку. 10-15 рухів буде достатньо. Надзвичайно важливо при русі назад розтягувати грудну клітку, при русі вперед розтягувати спину, для того, щоб підготувати наш корпус до наступного навантаження. Тепер, коли ми підготували наше тіло до навантажень, ми можемо розпочати безпосередньо з навантажень. Сьогоднішнє тренування буде в першу чергу направлено на розвиток ніг та задньої частини бедра. Отож, розпочнемо з випадів назад. Ставимо опорну ногу вперед, щоб коліно не виходило за носочок. Задню ногу відводимо досить сильно назад, для того, щоб коли ми сідали рівно вниз та не йшли вперед. Таким чином, торкатися коліном землі не потрібно, ми завжди залишаємо трішки відстані і стаємо. При цьому нам потрібно відчувати, як наші сідниці скорочуються. Ми стаємо назад, а не вперед.
коли ми стаємо вперед, ми переносимо навантаження на коліно, нам цього не потрібно. Ми встаємо назад. Залежно від вашого рівня підготовки, ви можете це робити від 10 до 25 раз. Потім ми міняємо ногу та робимо абсолютно те саме. Від 10 до 25 раз. Основні моменти цієї вправи в тому, що нам потрібно перше – тримати поясницю завжди рівно. Друге – наші коліна ніколи не повинні виходити за носки. Потрібно контролювати те, щоб коліно не виходило за носок. Таким чином навантаження буде зберігатися на задній частині бедра та сідницях. Отож, наша наступна вправа називається сільчик. Я стану до вас боком для того, щоб вам було зрозуміло, як це робити. Отож, ми зберігаємо ті принципи, які ми щойно використовували, щоб коліна не виходили за носочки. Ми відводимо наш таз назад, ніби хочемо сісти на стільчик, який є десь дуже далеко позаду. Ми опускаємось до 90 градусів та завмираємо на 20-30 секунд, залежно від вашого рівня підготовки. Надзвичайно важливо, щоб поясниця також була пряма та прогнута, але вона може бути опущена вперед. Це абсолютно нормально. Також слідкуємо за нашими колінами для того, щоб вони не виходили за носочки та навантаження не переходило на коліна та передню частину бедра. Ми можемо дати собі додаткове навантаження, піднявши руки та опустивши ще більше вперед та відвівши таз назад. В такому положенні ми затримуємося на 30-40 секунд, залежно від вашого рівня навантаження. Найважливіший момент – це не забувати про поясницю. Чудово, ми прокачали наші ноги, нашу задню частину бедра, тепер можна перейти до пресу. Сьогодні для прокачки пресу ми вибрали вправу скалолаз. Нам потрібно лягти на поверхню та почати підтягувати коліна до рівня грудей. Надзвичайно важливо відводити ноги максимально назад та приводити їх максимально вперед. Якщо ви відчуваєте себе комфортно, ви можете почати прискорюватись та робити цю вправу протягом 30-40 секунд. Я не рекомендую концентруватися на кількості повторів, а концентруватися на часі, протягом якого ви виконуєте цю вправу. Друзі, на цьому наша ранкова рухонка завершена. Я вам бажаю гарного та продуктивного дня. Фух. Як тобі рухонка? Бачиш, як? А як задня частина бедра? О, до речі, я відчуваю. Відчуваєш? Відчуваю. А що? Що відчуваєте? Можливо, у вас тут синхронно так... із глядачами? Ні, тут так стягує, друзі. Ви відчуваєте? Тут такий біль після того, як ви так поприсідали, так о, все. І задня частина бедра, вона прокачена. Видно, що точно людина не обманює. А чи обманюють нас у соцмережах, будемо зараз виясняти. Тож, про що пишуть, про що вчора писали на одеських сторінках, розказуємо. А як же словник? А словничок-то? Ну, давай словничок. Можна? Давай. Друзі, переходимо до сучасного словника. Рубрика, де ми кожного разу, кожного ранкового ефіру розповідаємо вам про сучасні слова, про сленг або слова з іноземної мови, які до нас дійшли, і ми їх наразі у побутовій мові використовуємо. І сьогоднішнє слово – це зашквар. Чула про таке? Чула. Це воно таке, це щось таке часто повторюване, немодне, так? Так. От, наприклад, якщо вам пропонують... Ану, давай. Ось, наприклад, щойно, коли я думала, що у нас рубрика соцмереж, і я з неї почала, це я що зробила? Зашкварилась. Зашкварилась, так. Зашкварилась. Погоджуюсь з тобою, друзі. Є багато слів, які є похідними також від слова зашквар. Це зашкваритись, або зашкварно, або
А, їх всього декілька. Зашквар, зашкваритися, зашкварно. А ось така ситуація, її насправді можна назвати зашкваром, бо, наприклад, якщо вам друзі пропонують переглянути, я не знаю, у 500-й раз який ось фільм, який ви вже бачили, так, і вони кажуть, підемо, подивимось «Титанік». Ой, то якийсь зашквар. Це я на «Титанік» щойно сказала. Ні, друзі, ми жартуємо. «Титанік» – це не зашквар, «Титанік» – це класика. Ось так. І трішки зашквар. І трішечки зашквар. Ось так, друзі, ось таке слово сьогоднішнього дня. Використовуйте його у своїй мові і слухайте Івана Наві. Я закохуюсь.
Знаєш, мені цікаво, скільки людей ось так поруч з Іваном Наві проходили і отак знімали його у сторіс, коли він знімав кліп у Одесі. Я навіть не знаю. Але, друзі, ви бачили, там Іван Наві бігав по Приморському бульвару. Ось, власне, зараз обговорюють те, що там розхитана бруківка. І мерія сказала, що чому так відбувається, розхитування відбувається через те, що плити в центрі міста не пристосовані до машин пилососів. Ось, і, власне, вони вичищають те, чим ця бруківка скріплена. Дивна, до речі, відповідь. Могли сказати, що це Іван Наві знімав кліп, набігав там і розхитав бруківку. Ні, ти просто розумієш, то бруківку клали у нас, так, наші майстри, а ця машина, яка прибирає з пилососом, який начебто витягує суміш, яка зміцнює плітку, то вона з Німеччини, розумієш? Просто вона так дуже гарно працює, що наша бруківка, вона не може залишитися на місці. Ось, власне, таку відповідь ми отримали від Марини Лозовенко. Власне, вона так і пояснила, чому ця бруківка починає грати. І, як пояснив також мер Геннадій Туханов, що для того, щоб такого не було, будуть, напевно, змінювати методи. Методи прибирання вулиць і повернемось до старих знайомих нам віників. Так, друзі, всю цю інформацію нам з задоволенням повідомив сайт Думська. А я переходжу до наступної новини. Поки ви спите, ми встановлюємо першу відреставровану, законсервовану і зібрану з трьох частин двері з проєкту «Тисячі дверей Одеси». Саме такий пост зробив у своїй сторінці Фейсбук Костянтин Ємелянов. Друзі, наразі на Троїцькій вулиці, ось ви бачите, які там встановили гарнесенькі двері, вони встановлюються, це одна і справді з дверей з цього проєкту. Активісти біля будівлі знайшли старі двері, і їх взагалі-то хотіли вже викидувати, але вони їх знайшли та відреставрували. Що ж таке? Відреставрували. Відреставрували? У-ху. Яке складне слово. Це твоя перемога. Друзі, реставрація обійшлася у 2,5 тисячі доларів. Бачите, як багато, до речі. Це які вони красиві. Так, друзі, якщо ви хочете побачити, як виглядають ці двері, можете сходити на вулицю Троїцьку, 43Б. До речі, будинок цей побудований у 1903 році. Та побачите не тільки відреставровані двері, а й дуже старий будинок. А у нас ще одна гарна новина на сьогодні – це результати проєкту «Речі, які допомагають» та «Добробутік». Власне, одесити зібрали своїми силами 217 тисяч гривень і завдяки цьому закупили інкубатори для пологових будинків, для пологового будинку номер 7. Ось, власне, завдяки цьому обладнанню недоношені дітки і ослаблені новонароджені зможуть отримувати всі свої додаткові такі сили, які їм потрібні на ранніх стадіях, власне, розвитку. Ось цю суму вдалося зібрати завдяки людям, які купляють речі у Добробутіку. Про це розповіли на своїй сторінці у Фейсбук організатори проекту «Речі, які допомагають». Ось, власне, перемога може виглядати по-різному, навіть таким чином. Коли ви долучаєтесь до хороших справ, то ми перемагаємо усі разом. Але не можемо не згадати, що також одеситка Софія Аларова у вересні здобула золото на міжнародному змаганні зі стрибків на батуті. Вона, звичайно, молодець, багато сил до цього застосувала. Ми її з цим вітаємо, але хочемо сказати, що батут – це таке, якщо не розглядати як спорт, а як задоволення чи як дозвілля, то воно може бути доступним кожному. Власне, як проводити час на батуті, дивимося у наступному сюжеті. Бажайте покращити свою фізичну форму, весело позбутись зайвих кілограмів чи відірватися від землі і від усіх щоденних турбот. Стрибки на батуті – це весело, енергійно і можна відчути себе дитиною.
Вже майже 20 років стрибки на батуті є олімпійським видом спорту. Проте сьогодні все більше людей приходить сюди не для того, аби навчитись виконувати складні елементи, а просто задля задоволення. Кожного разу це якісь нові трюки відкривають, показують якісь нові можливості. І кожного разу здається, що це абсолютно нереально, але от чується дуже так швидко, весело, і команда дуже така позитивна, дуже подобається. Масу задоволення отримую після тренування. Уявіть собі, 10 хвилин стрибків на батуті можуть замінити півгодини бігу. А ще ці тренування позитивно впливають на нашу нервову систему, адже джампінг сприяє виробленню гормонів радості, адреналіну та ендорфінів. Особливо корисні такі заняття для тих, кому геть не сидиться на місці. Адже від навчання теж потрібно відпочивати, відірватися від гаджетів, а всю зайву енергію залишити в залі. Діти, коли приходять, вони розвиваються в правильному русі, в правильному стилі. Ще батут дає всі працюють м'яз і дає їм направлення, координація, вестибулярний апарат працює. Все виходить тільки добре для них. Я отримую якусь радість, певне розслаблення після школи, після уроків. Ви не получите ніде таких емоцій, як на батутах спортивних. Я найбільше люблю робити світ. Це коли пригаєш, ховаєш вверх і потім падаєш на попу. І потім, коли з батута відстрибуєш, тоді стаєш на ноги. Оце називається світ. Працюйте над собою, розвивайте можливості власного тіла, а головне чудово проводьте час. Бракує емоцій? Подивіться на життя звисока! Вітаємо, друзі! Ми продовжуємо наш ранковий ефір і наразі вже готові зв'язуватись з нашою редакцією новин. І зараз відбудеться магія телебачення. Доброго ранку, Ксенія! Доброго ранку, колеги. Ось, знаєш, Ксеню, в мене є перемога у номінації «Русизм року». А у Заряни, наприклад, є перемога у номінації «Запізнення на роботу». Не розказуй! Ксеню, скажи, а які в тебе є перемоги і досягнення, можливо? Ну, ви знаєте, колеги, в мене немає таких регалій, як у вас, адже я ідеальна у роботі. Але в дитинстві я дуже добре малювала, і в мене є багато грамот та дипломів за малювання у перше місце я займала. І що ти нам намалюєш? Ну, не знаю, що попросити, то й намалюю. Намалюй нам просто новини. Просто ти в моєму ефірі все, що хочеш. Я хочу портрет висотою 3 метри, шириною в 2. Ну, добре, я подумаю. Можливо, і намалюю. Ось ви тут жартуєте, а зараз нам напишуть у Viber усі глядачі, що хочуть отримати портрет або просто рисунок від Ксенії. Що ви будете потім робити? Як приймати будете... закази будемо. Замовлення. Так, тому давайте до новин. Дякую, колеги. Отже, переходимо до ранкових новин. Вітаю! В прямому ефірі новини на Суспільному. Про життя Одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. О 14-й годині в Одеській політичній платформі, що на Базарній 25, обговорюватимуть ситуацію, яка склалася в Одеському національному медичному університеті. А саме говоритимуть про два керівництва закладу та про затримки у виплатах заробітних плат і стипендій. Нагадаємо, 24 вересня заступники міністерки охорони здоров'я Зоряни Скалецької – зустрілися з працівниками медичного університету. Метою зустрічі було вирішення питання розблокування роботи закладу та виплати зарплат співробітникам і стипендій студентам. Я прошу обидві сторони перед представниками колективу, ЗМІ, пообіцяти, що будуть відізвані всі судові справи. Тоді міністр охорони здоров'я може виконати свої прямі функції, покласти виконання обов'язків та підписати кошторис. Тому що наш колектив був поставлений на коліна,
предыдущей владой насильно назначил нам ректоров. Сначала Айметова, потом Дубинину. Коллектив категорически против этого. И пока коллектив не убедится в том, что кто будет назначен исполняющим обязанности до выборов, иски мы забирать не будем. Я бы это трактовала как действие администраторов-посадовцев, которые ставят под вопрос вообще национальную безопасность. Потому что если сегодня любой гражданин может судиться с Минздравом, с Кабмином, тогда скажите, пожалуйста, какая же ценность исполнительной власти? Какая ценность органа управления, если господин Сухин не как ректор сегодня, а просто как физлицо с господином Запорожаном, с господином Талалаевым заблокировали деятельность органа управления? Наші кореспонденти будуть присутні під час обговорення ситуації стосовно медичного університету. Подробиці дивіться у вечірніх випусках. Нагадаємо, затримку у виплатах заробітних плат та стипендій в Одеському медичному університеті почалися минулого року. В травні цього року Міністерство охорони здоров'я повідомило, що виплати затримуються через те, що прибічники екс-ректора Валерія Запорожана перешкоджають уповноваженим особам здійснювати управління закладу. Зазначимо, 17 липня 2018 року через порушення трудового договору Міністерство охорони здоров'я звільнило з посади ректора Медина Валерія Запорожана. Тимчасовим ректором став Костянтин Аймедов. Після цього 30 серпня окружний адміністративний суд Києва зупинив рішення про звільнення Валерія Запорожана. Тоді замість Аймедова керувати вишим міністерство призначило професорку Владлену Дубініну. В той же час вчена рада за участю екс-ректора Запорожана призначила керівником закладу Юрія Сухіна. Це рішення Міністерство охорони здоров'я не підтримало. На проїжджій частині на перетині вулиць Варненській та Інглезі роблять додаткову смугу для автомобілів. Про це повідомила Одеська міська рада. З вулиці Інглезі на вулицю Варненську з'явиться поворот направо для збільшення пропускної здатності перехрестя. Наразі робочі поклали нижній шар асфальтобетону, а також облаштували зливову каналізацію. На завершальному етапі ремонту переналаштують світлофори і ділянку контактної мережі тролейбуса. Крім того, на відремонтованому тротуарі прокладуть велодоріжку. Одеський спортсмен Дмитро Ілюк завоював золоту медаль на міжнародних автоперегонах. Про це повідомляє Одеська міська рада. З 1 по 3 листопада в Римі відбулися перші міжнародні автомобільні перегони. У змаганнях, які проходили в 6 дисциплінах, взяли участь гонщики з 51 країни світу. У складі збірної України з автоспорту Одесу на змаганнях представив Дмитро Ілюк. За результатами змагань він за кермом автомобіля Nissan зайняв перше місце в дисципліні Drifting Cup і отримав першу золоту медаль на міжнародних автоспортивних іграх. І наостанок про погоду. Сьогодні по Одесі та області очікується сонячна погода без опадів. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північно-західний 3-7 метрів на секунду. Температура повітря по місту Одеса в день 16-19 градусів з позначкою плюс. По Одеській області 15-19 градусів вище нуля. Вологість повітря в районі 50%. Температура морської води 17 градусів. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках, а я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок». О, це вроді нічого такого, да? Или нет? Ні, цвіт какой-то не тот. Линия какая-то в нем толстая. Не надо эту первую выбирать. Я говорила тебе. Ты тут? Миша, ну ты можешь посмотреть? Выключи мне свой телефон. Ты не такая синьша. Ты кажешь так нежно, Миша. Куди не глянь праву, ліву. Ти заповняєш мою перспективу. Ну, скільки б я восторгів не кидав, епітетів не згадував, компліментів не слав. Ну, ну ти кажеш, що без мого пауза, якщо б я могла сама, я б забралась. Ну, мо, ну, мо, ну, мо, єй, дівчинки, I know, I need it, будь дитися, дивитися, дивитися.
вдихнула люту в тому, і хочеш продовжити вдома. Бенклук не дає руки вити, і я знов готовий терпіти, но скільки б я восторгів не кидав, епітетів не згадував, компліментів не слав, но ти кажеш, що без мого баузас, якщо б я могла сама, то уже б собралась. Ну мо, ну мо, ну мо, єй, дівочки, I know, здорово. Та нічого, Саня, я зараз не можу говорити, я тут з дружиною на примірці. О, це важно, чувак, окей. Я прийду. Давай побачимося. Міша! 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 Доброго ранку, друзі. Ми сьогодні говоримо про перемоги одеситів. Так, друзі, і наразі до нашої студії завітала гімнастка Софія Тепла з Подольська. Вона завоювала перший приз на 20-му міжнародному фестивалі циркових мистецтв у Італії. І наразі ми з вами будемо мати можливість не тільки переглянути її виступ у записі, а й подивитися наживо у нашої студії. Зустрічайте аплодисментами.
Боже, люди, це неймовірно, ми просто в шоці. Ми тоді зараз будемо готуватись, власне, до інтерв'ю із Софією. Зараз в нас така невелика пауза, технічні моменти. Ми готуємось, залишайтесь з нами, будемо говорити. Що ми просто тимчасові, поки не знайдемо тих, хто нам більше підходить, загрались. Стало надто все серйозно, ти злякалась, а я не зрозумів, що ми влипли, надто сильною з тобою, і стається це надовго. Ми влипли, надто сильною з тобою, і стається це надовго. Я знаходив себе у випадкових обіймах. Земля кругла, а тим паче наше місто, і ми знову ходимо по цьому колу. Ми влипли, надто сильною з тобою, і стається це надовго. Ми влипли, надто сильною з тобою, і стається це надовго. Бути разом нам, виклик серйозний, а у мене відповідь є на кожне твоє але. Ми влипли, надто сильною з тобою, і стається це надовго. Ми влипли, надто сильною з тобою, і стається це надовго. Друзі, ми продовжуємо наш ранковий ефір. Вже відбулася в нас тут магія телебачення, і ми готові брати інтерв'ю. Продовжувати, точніше, його. У нас у гостях гімнастка Софія Тепла та її мама Марина Тепла. Доброго ранку. Знаєте, у нас щойно в студії відбувалася якась магія. Я от спеціально, коли в нас був музичний кліп, підійшла так подивитись, чи в тебе там є кісточки. Тому що так прогинатись. За скільки ти років вже займаєшся? Ну, я займаюся з 3 лет, ну, почти з 4. Mm-hmm. Ще 9, ну, 5. Ну, цирком я займаюся десь год. Mm-hmm. Бо спочатку я займалася танцями. Тепер про чемпіонат, власне, який був в Італії. Як все проходило? Я розкажу, да? Давайте організаційні моменти, власне. Хто був учасниками, чи були ще якісь представники з України, і як потрапити взагалі на такий фестиваль? Ну, на такі фестивалі артисти відбираються зі всього світу, представники, ну, директора таких фестивалів їздять на, ну, менш важні фестивалі по всім странам і вибирають собі артистів, яких вони хочуть там бачити. От Софія участвувала у нас в Україні на фестивалі у Кобзова, і туди приїхав Фабіо Монтіко, побачив її, вона там зайняла гран-при, і от він її пригласив до себе на фестиваль.
Там в этом году было 14 стран и 128 учасників. Угу. Як виглядає взагалі такий захід, такий великий фестиваль зсередини? Це складно? Чи можливо, навпаки, це для вас був такий досвід? Ви встигли з кимось там подружитись, можливо? Ну, розкажи. Ну, так, да, я подружилась з України, там, з номерами подружилась. А внутрі, ну, звичайно, але я там вже привикла. Потому что сначала там был день репетиции, потом мы просто, ну там, протанцевали, как в цирке. Mm-hmm. Там пришли гости и посмотрели. Потом еще один раз. И потом я уже привыкла и танцевала, мне не было страшно. Угу. Власне, про хвилювання. Як побороти той страх, який от є на всяких таких змаганнях? Може, є якісь особисті секрети у тебе? Ну, у меня нету секретов. Я просто, если какой-то элемент волнуюсь, то я его просто повторяю. Mm-hmm. И выхожу на сцену, ничего не боюсь. Повторяю, чтобы он у меня получился. А тебе важливо, чтобы была поддержка там от мама, поруч, тренеры? Любишь? Ну, да. Треба. Да, я хочу, чтобы там меня поддерживали, хлопали мне. Поддержку, когда, ну, за ареной же, там они говорят, что давай, молодец, тебе все получится. Мы сьогодні теж дивились, просто роззявивши рот. На тебе журі також так дивились? Ну, там были очень сильные участники, поэтому они на всех одинаково. На всіх однаково відкривали рот, мабуть. Так, як ми з подивом, так. Ну так, звичайно. Не кожного дня таке бачиш. А скільки ви готувались до змагань? Ну от мене пригласили там на «Зірки майбутнього», і мене пригласили. І я от тренувалась з того дня, коли мене пригласили. Ну так. Да. Там приглашають, ну, за год. Чи є у вас тепер якісь секрети у вихованні зірки? Да нет, мне кажется, тут желание ребенка должно быть, это никуда от этого не деться. Понятно, что мы как можем ее тоже настраиваем. Вот. Но если бы не было желания, мне кажется, результатов таких бы не было. Поэтому. Чи складно в таком темпе поєднувати це з навчанням? Ну, она у нас такая ответственная очень, чересчур, даже иногда. Вот в школе она отличница, поэтому, в принципе, пока все успевает. У нас нет таких тренировок, как кажется, там изнурительных каждый день. Мы тренируемся там раза три в неделю, то есть ей хватает, у нее просто вот физические данные такие, поэтому, в принципе, успевает все. Угу. Розкажіть, як ви встановили національний рекорд? 111 трюків за 4 хвилини. Коли це було? Ну, это было, когда я еще была маленькая, когда мне было 8 лет. И я готовилась до него. Вот там одна девочка сделала где-то 54 или 64, угу. Не помню. Ну вот, я хотела, знала, что я умею, ну, умею элементы, и хотела этот рекорд побить. Я знаю, что ты даже трюки сама придумывала, так? Да, я придумываю трюки, там выгибаюсь, придумываю какие-то непонятные штуки. А скажите, кто меня вставляет в танец? Ага. А я знаю, що ви коли почали займатися, то ви взагалі самі почали, так? Ну, чи як почалась взагалі кар'єра? Це ж було 3 роки, так? Ну, їй нравилось, да, это все. Вот, и мы решили ее куда-то отдать. Это уже рассказывали много раз. И у нас нет студии, не было студии, где брали бы вот именно малышей. Uh-huh. Вот. И мы решили открыть свою студию. С того момента вот мы как бы занимаемся цирковым искусством, хотя до этого никто с нашей семьи вообще вот не имел никакого отношения к этому делу. Вот оно и нравится, и поэтому вот мы уже как-то так все подстроились. Власне, я так розумію, що ви навіть започаткували цей напрям в Подільську.
Ну да, у нас цирка не было никогда. Вот даже на этих всех фестивалях все спрашивают, откуда? А где там цирк? Ну, в общем, никто не знал. Конечно, у нас это все новое, и ну, никогда не было такого. И сколько зараз у вас занимается детей? Ну, много. У нас разные направления. Есть и хореография, и ну, около 300 примерно детей. То есть разные группы. У нас есть 4 тренера. Вот. Бачите, як діти мотивують на те, щоб робити щось для них. Такий приклад. Так. Школу відкрити. Я насправді просто перебуваю, все ще перебуваю у такому... Ось так, я ось. Бачу. Розумієш, так мені складно зараз щось питати. А, скажіть, а як взагалі... Все, я ж кажу все, що не можу. А, розумію, що це важко, можливо, бо спорт – це не тільки перемоги, так, є інша зворотня сторона цього, є і поразки. Як ви, як мама, можливо, ви зможете зараз дати якусь пораду іншим мамам, які також зі своїми дітьми подорожують на змагання і бачать все це. Як, ось які слова, можливо, треба сказати, якщо щось таке трапляється? Ну, мені кажеться, що родители в любом случае всегда должны поддерживать. То есть что-то может, какие-то замечания говорить только тренер. То есть дети всегда, как бы они стараются, как бы они ни выступили, они выходят на сцену, и они ну, как бы пытаются показать свой максимум. И поэтому вот со стороны родителей нужна постоянная поддержка. Вот там ты молодец, они же как бы в этом возрасте все впитывают от родителей, даже ну, какое-то настроение тех же соревнований. Если переживают родители, ребенок тоже переживает. Поэтому стараться вести себя, ну, как бы поддерживать в этот день, не переживать своим родителям. Софія, а на таких чемпіонатах яка атмосфера між учасниками? Дружня чи трохи відчутна така конкуренція? Ну, со своей, ну, со своей группой, то я там, ну, все у нас дружно. Мы там друг друга поддерживаем. Даже на этом фестивале в Италии, там мы с нашими подружились и... Правильно. Да, и там они тоже нас поддерживали, все друг друга. А с іншими країнами? Така конкуренція трохи. Треба ж бути найкращими, так? Языковий бар'єр, поэтому ми не знаємо, що там ходили, так улыбались друг друга. Там ж ну, різні країни, не всі знають англійський, поэтому... Ну, в принципе, ну, вот на цирковых фестивалях немножко по-другому, чем вот в спорте. Там более как-то дружно, все так друг друга поддерживают. Все-таки это ну, арена немножко по-другому. Когда мы ездим на какие-то спортивные чемпионаты, там чувствуется, конечно, такой дух борьбы больше. Розкажіть історію, яка з вами була в Італії з папою Римським. А то ми читали, різні джерела пишуть по-різному, треба от отримати інформацію від перших джерела. Ну, ми приїхали, прилетіли в 2 часа ночі, нас встретили. И там был переводчик, и она как бы нам пишет о том, что мы в 5 утра выезжаем в Ватикан, и нужно выступить перед Папой Римским. То есть, мы до этого не знали вообще ничего. Конечно, эмоции там переполняли, потому что люди стояли, ну, я не знаю, какое там огромное количество людей, которые даже там не попали в Ватикан, там очередь такая огромная, вот, и нас как бы пропускают прямо туда, ну, грубо говоря, в сердце, вот, как бы к нему, вот, и они выступали, получается, сколько, 3 номера, да, привезли от фестиваля, их как бы... представители этого фестиваля были. Вот. И они там показали то, что умеют, тоже вот, так как здесь небольшое такое выступление. Власне, які далі будуть конкурси? Знаю, що вас також після цього виступу запрошували далі, пропозиції поступали. Чи були вже пропозиції переїжджати з Подільська, мабуть, займатися кудись, щоб вже виступати на постійній основі? Да, так як вона зайняла золото, ну, это, наверное, не связано, там ей дали приглашение в Монте-Карло, один из членов жюри. И это самый престижный вообще фестиваль в мире, ну, то есть выше ничего нет, это примерно как Олимпийские игры там, вот, ну, в спорте. Тоже как бы через год он будет, просто там тоже пишут, что в этом году, нет, это, ну, приглашают, и через год мы поедем, вот, подготовимся.
Насчет приглашения. Были приглашения, ну, работать, то она маленькая пока, то есть, мне кажется, это ей не нужно, вот фестивали это ее, а уже туда ближе будет работать, потому что все-таки и связки еще до конца не сформированы, каждый день работать один и тот же номер пока тяжело. Ну, не соглашаемся. Какие у тебя планы? Ну, я хочу, когда вырасту, то чтобы меня пригласили в цирк Дю Солей. Ты думаешь, что так все и будет? Ты такая молодая, стільки роботи, стільки здоров'я на те все, стільки часу. Просто ми тобою дуже сильно пишаємось, і особисто я дуже щаслива, що ми мали нагоду з вами особисто познайомитись. Ми мали нагоду на власні очі подивитись те, що скоро буде де? В цирку Дю Солей. Так що? Так. Все так приблизно йде. Ватикан, потім ранок на Суспільному, а потім цирк Дю Солей. Десь приблизно такий ланцюжок. Дякуємо вам велике, що приїхали до нас з Подільська. Займайтесь, ми будемо за вами слідкувати обов'язково. І ми дуже раді, що у нас такі земляки. Спасибо. Дякуємо вам велике. І більше вам перемог, більше сили і більше такого здорового духу конкуренції, тому що конкуренція – це завжди прогрес. А ти така конкурентка, що тебе хай ще всі бояться. Дякуємо вам велике. Дякуємо. Друзі, на попереду ранкового ефіру ще дуже багато цікавого, тож залишайтесь з нами. В прямому ефірі новини на Суспільному. Про життя одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. О 14-й годині в Одеській політичній платформі, що на Базарній 25, обговорюватимуть ситуацію, яка склалася в Одеському національному медичному університеті. А саме говоритимуть про два керівництва закладу та про затримки у виплатах заробітних плат і стипендій. Нагадаємо, 24 вересня заступники міністерки охорони здоров'я Зоряни Скалецької зустрілися з працівниками медичного університету. Метою зустрічі було вирішення питання розблокування роботи закладу та виплати зарплат співробітникам і стипендій студентам. Я прошу обидві сторони перед представниками колективу, ЗМІ, пообіцяти, що будуть відізвані всі судові справи. Тоді міністр охорони здоров'я може виконати свої прямі функції, покласти виконання обов'язків та підписати кошторис. Тому що наш колектив був поставлений на коліна предыдущей владой, насильно назначив нам ректоров. Сначала Айметова, потом Дубинину. Коллектив категорически против этого. И пока коллектив не убедится в том, что кто будет назначен исполняющим обязанности до выборов, иски мы забирать не будем. Я бы это трактовала как действие администраторов посадовцев, которые ставят под вопрос вообще национальную безопасность. Потому что если сегодня любой гражданин может судиться с Минздравом, с Кабмином, тогда скажите, пожалуйста, какая же ценность исполнительной власти, какая ценность органа управления, если господин Сухин не как ректор сегодня, а просто как физлицо с господином Запорожаном, с господином Талалаевым заблокировали деятельность органа управления.
Наші кореспонденти будуть присутні під час обговорення ситуації стосовно медичного університету. Подробиці дивіться у вечірніх випусках. Нагадаємо, затримку у виплатах заробітних плат та стипендій в Одеському медичному університеті почалися минулого року. В травні цього року Міністерство охорони здоров'я повідомило, що виплати затримуються через те, що прибічники екс-ректора Валерія Запорожана перешкоджають уповноваженим особам здійснювати управління закладу. Зазначимо, 17 липня 2018 року через порушення трудового договору Міністерство охорони здоров'я звільнило з посади ректора медина Валерія Запорожана. Тимчасовим ректором став Костянтин Аймедов. Після цього 30 серпня окружний адміністративний суд Києва зупинив рішення про звільнення Валерія Запорожана. Тоді замість Аймедова керувати вищим міністерство призначило професорку Владлену Дубініну. В той же час вчена рада за участю екс-ректора Запорожана призначила керівником закладу Юрія Сухіна. Це рішення Міністерство охорони здоров'я не підтримало. На проїжджій частині на перетині вулиць Варненській та Інглезі роблять додаткову смугу для автомобілів. Про це повідомила Одеська міська рада. З вулиці Інглезі на вулицю Варненську з'явиться поворот направо для збільшення пропускної здатності перехрестя. Наразі робочі поклали нижній шар асфальтобетону, а також облаштували зливову каналізацію. На завершальному етапі ремонту переналаштують світлофори і ділянку контактної мережі тролейбуса. Крім того, на відремонтованому тротуарі прокладуть велодоріжку. Одеський спортсмен Дмитро Ілюк завоював золоту медаль на міжнародних автоперегонах. Про це повідомляє Одеська міська рада. З 1 по 3 листопада в Римі відбулися перші міжнародні автомобільні перегони. У змаганнях, які проходили в 6 дисциплінах, взяли участь гонщики з 51 країни світу. У складі збірної України з автоспорту Одесу на змаганнях представив Дмитро Ілюк. За результатами змагань він за кермом автомобіля Nissan зайняв перше місце в дисципліні Drifting Cup і отримав першу золоту медаль на міжнародних автоспортивних іграх. І наостанок про погоду. Сьогодні по Одесі та області очікується сонячна погода без опадів. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північно-західний 3-7 метрів на секунду. Температура повітря по місту Одеса в день 16-19 градусів з позначкою плюс. По Одеській області 15-19 градусів вище нуля. Вологість повітря в районі 50%. Температура морської води 17 градусів. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках, а я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок». Очі твої завжди блищали так загадково, як вогні. Ти виглядала, як іноземка, твій ніжний стан. Я пригадав всі вірші Шевченка і сказав: the best of the best of the best of the best of the best. Best of the best of the best of the best of the best. The best of the best of the best of the best of the best. The best of the best of the best of the best of the бульба у лісу смузі, сухе вино, лоскотні бульбашки у джакузі, як в кіно. В бібліотеку на дискотеку тебе водив,
я пригадав всього Лишевченка і забив. The best of the best of the best of the best of the best. The best of the best of the best of the best of the best. The best of the best of the best of the best of the best. Best of the best of the best of the best of the best. У бідті чи в радості доживемо до старості. Садок вишневий, діти, хата без. У радості чи у біді ти посміхаєшся мені. Бо ти одна найліпша, ти the best. The best of the best of the best of the best of the best. The best of the best of the best of the best of the best. The best of the best of the best of the best of the best. The best of the best of the best of the best of the best. Кохана, the best of the best of the best of the best of the best. The best of the best of the best of the best of the best. The best of the best of the best of the best of the best. Best of the best of the best of the best of the Вітаємо вас, друзі, у студії ранкового шоу. Наразі ми вже готові знайомити вас з нашою наступною гостю. До нас наразі завітала молодіжна делегатка від України в ООН у 2020 році Наргіз Мохт. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо. Так, хочеться зазначити одразу, що молодіжна делегатка, це звучить так дуже серйозно. Ось ми знаємо, наприклад, що ООН займається створює підтримку і безпеку міжнародного миру, так? Так. А чим саме займаються делегати молодіжні ООН? Так, увага молодіжних делегатів більш за все зосереджена саме на соціальних питаннях молоді. І якщо казати загалом, то наша головна місія – це репрезентація молоді на світовому рівні. Чим ми саме і займалися. І саме я з моїм колегом Романом Тимоцьком, теж молодіжним делегатом цьогорічним, ми працювали у роботі третього комітету Генеральної асамблеї ООН. Третій комітет саме займається соціальними, гуманітарними питаннями та питаннями справ людини. І ще нам дуже пощастило, нам випала велика честь навіть оголошувати промови на третьому комітеті. Як взагалі відбувався, проходив ваш час у Штатах? Ой, перш за все, коли ми приїхали, в нас був лише один день на те, щоб якось акліматизуватись, звикнути до Нью-Йорку. І вже в понеділок ми пішли до нашого постійного представництва до ООН. Постійного представництва України до ООН. І ми познайомилися із нашими дипломатами. Вони відразу залучили нас до роботи посредства, розповіли про специфіку їхньої роботи. Та, що я особливо ціную, вони ділились дуже особистим досвідом, про який не прочитаєш у жодних книжках. І скільки часу ви всього перебували там? Взагалі 18 днів. А як проходить сам робочий процес організації? Ой, насправді кожен день відрізнявся від попереднього. Бо зазвичай ми займалися тим, що сиділи у третьому комітеті, слухали промови, доповіді, готували нашу доповідь, бо насправді доповіді готуються до останнього моменту перед її оголошенням. А також ми дуже багато роботи працювали із іншими молодіжними делегатами. Ми намагалися створити кооперацію в майбутньому, і я так тримаю кулачки, маю надію, що це нам вдасться, бо дуже теплі, такі тісні, дружні стосунки
Склалось так. Склалось, угу. Так. Тепер щодо вашої промови. Ми маємо відео, можемо його показати. А ви нам будете допомагати з перекладом. А, так, добре. Угу. Це ми зараз бачимо, як вас будуть презентувати, так? Так. Анонсувати ваш виступ. А от звук би нам в ідеалі. А, ні, звуку нам не треба, бо ми ж зараз будемо перекладати. А, ну я почну вже. Так. У своїй промові я торкалась питання біженців та мігрантів. Бо насправді це проблема не тільки України, а світу загалом. Ми маємо зробити все, щоб ці люди, які проживають у чужій країні, могли якнайбільше проявити себе, використати свій потенціал, який справді надзвичайно великий. І, звичайно, я чому торкнулася цієї тематики, бо мій тато з Афганістану, і це дуже близька тема до мене. І я справді хочу, щоб міжнародна спільнота звернула свою увагу на це питання. І, звичайно, оскільки ми не можемо уникнути питань наших, українських, і я, і Роман Тимоцько, ми ще говорили про російську агресію і наслідки, з якими стикаються українці через це. Угу. А були представники з Росії, також молоді? А, ні, не було. Угу. А скажіть, а всі 18 днів, ось як ви там знаходились, ви тільки працювали, чи ви встигли побачити місто, ще щось? Чи вам не давало на це часу? Чесно кажучи, було дуже мало часу, аби побачити місто, але ну, те, що я хотіла, я побачила. Найголовніші такі культові місця туристичні. Більшість часу ми проводили саме або в ООН, або в поспредстві, або ми спілкувалися з українською діаспорою в Нью-Йорку. І це був надзвичайний досвід, тому що я була справді щиро вражена тим, наскільки дружня діаспора проживає у Штатах. Вони, незважаючи на те, що хтось 1-2 роки, хтось вже 10 років проживає у Сполучених Штатах, вони дуже гарно спілкуються українською мовою. Справді, дуже гарно. Вони краще знають про специфіку політичної ситуації в Україні, ніж багато моїх знайомих, що мешкають в Україні саме. Так, і що дуже приємно, вони намагаються допомагати українцям тут. Вони не дивляться на те, що вони живуть за тисячі кілометрів, і це начебто не їх справа, що тут коїться. Ні, у жодному разі. Вони справді боліють за проблеми українців. І я бачу, як вони втілюють соціальні проекти, зосереджені на підтримку українських ініціатив. Та, зокрема, вони дуже багато працюють над створенням позитивного іміджу України за кордоном. Стосовно тисячі кілометрів, штаб-квартира ООН знаходиться у Нью-Йорку, так? Це так. Переліт за океан. Як це відбували взагалі, та звідки на це кошти? Можливо, допомагала держава чи якісь громадські організації? Спонсором та координатором проєкту є громадська організація «Фонд родини Богдана Гаврилишина». Ще у 2014 році благодійним фондом Богдана Гаврилишина було засновано програму, і зараз його родина підтримує цю програму і допомагає наступним молодіжним делегатам виконувати цю місію. Однак серед партнерів фонду є Міністерство молоді та спорту України та Міністерство закордонних справ. Щодо Нью-Йорку, там нас справді дуже підтримувала діаспора і, зокрема, громадська організація «Разом for Ukraine». Угу. А як взагалі відбувається відбір до делегатів? Тому що ми вже поговорили, яка ваша місія була, власне, там 18 днів. Ми ще зараз поговоримо, чим ви маєте займатися протягом року. Але як стати делегатом? Розкажіть. Перш за все, потрібно подати аплікацію до фонду. І це, мабуть, найскладніший шаг, крок, бо треба подолати цей психологічний бар'єр. Ви знаєте, люди, які насправді дуже активні, ініціативні, продуктивні, вони до цього звикають, їм здається, начебто я нічого такого не роблю. І мені дуже от, було страшно подаватись на цю програму. Мені здавалось, ну я недостатньо багато робила для того, щоб стати делегатом, що я недостатньо така класна. Але я одного моменту взяла себе в руки та подала цю заявку. І я не вірила щоразу, коли проходила наступний етап, що мене відбирають. Мені здавалось,
Це неможливо. Але вже зараз я розумію, з яких причин мене обрали, бо там у Нью-Йорку люди так гарно на мене реагували. Їм було дуже цікаво, як афганська спільнота живе в Україні, чим ми займаємось, і, зокрема, чим я особисто займаюсь. Тож я усім раджу, навіть якщо ви дуже сумніваєтесь у собі, не бійтеся, подавайтеся, пробуйте свої сили. І щодо безпосередньо відбору, перший етап – це подання аплікації, яка включає в себе резюме. Там, певно, величезні форми для інформації. Так, це не маленька аплікація, яку за 10 хвилин можна заповнити. Так, це резюме, це мотивувальний лист, у якому, зокрема, досліджуються цілі сталого розвитку, проводиться аналіз, якими цілями можна займатися в Україні, які вже існують молодіжні ініціативи, ми пов'язуємо їх, тому ж таки, з цілями. І це досить гарна робота, бо вона вже тебе морально готує до того, чим ти в майбутньому будеш займатися. Окрім цього, ми знімали відео на одну хвилину, так, відеозвернення, у якому презентували себе та розповідали про майбутній проєкт, яким ми хотіли б займатися. На другому етапі було інтерв'ю із представниками фонду родини Богдана Гаврилишина та представниками МЗС і Міністерства молоді та спорту. Так, і інтерв'ю проходило англійською мовою, так. І, зокрема, відео теж було англійською мовою. І вже на третьому етапі фіналісти, 5 молодих хлопців та дівчат, ми робили спільний проєкт за десь 40 хвилин на задану тематику. І потім презентували теж англійською мовою його перед теперішньою керівницею фонду Патрицією Гаврилишиною. І вибрали комісією, яка нас відібрала. Так, і вибрали ось ваш двох. Так. Приємно, що колишня, минулорічна молодіжна делегатка Марія Донець, вона також з Одеси. Так. Ви з нею знайомі? Як це відбувалося? Якась, не знаю, передача, посту? Ми взагалі дуже давно знайомі з Марією, але геть не з соціальної роботи. Ми ще в школі навчались, коли познайомились. І, чесно кажучи, я була дуже вражена, коли дізналася, якими крутими речами вона займається. І вже коли мене було відібрано, я, звичайно, її атакувала у месенджерах, питалася, як краще поводитись там, що краще підготувати, на що варто звернути увагу. І я дуже вдячна і Марії, і другому делегату Віталію за те, що вони нас з Романом координували, підтримували, як могли. Угу. Скажіть, а я знаю, що ви є аспіранткою факультету міжнародних правових відносин, так? А чи може, наприклад, людина, яка не має такого факу, наприклад, я не знаю, там, економіст, також стати делегатом? Так, звичайно, людина із будь-яким академічним бекграундом може стати делегатом. Це ніяк не впливає на рішення комісії. Головне навчатися чи працювати в Україні та мати досвід соціальної роботи. Угу. Ну і, звичайно, мова англійською. Так, звичайно, знати, володіти українською мовою та англійською мовою. Угу. Занотували собі, друзі, весь перелік? Мені здається, що це вже ти в нас тут націлився на наступний рік. Ще англійське не на такому високому рівні. А все інше є, так? Соціальна робота? Ні. Підтягнемо. А ви також маєте наукову роботу, знаю, права ісламських держав, зокрема Афганістану. Так, наразі я працюю над дисертаційним дослідженням, темою якого є співвідношення національного та міжнародного права на прикладі ісламських країн. І у цьому дослідженні я торкаюся як суто теоретичних питань міжнародного права, так і ісламського права, зокрема ісламського міжнародного права, яке має назву СІЯР. І коли я наблизилась саме до дослідження правових систем ісламських країн, я почала саме із Афганістану. Бо, як я вже казала, я є напівафганкою, і мене завжди цікавила історія, культура Афганістану, а наразі, оскільки я є аспіранткою, право Афганістану. Так. Тепер все-таки до діяльності делегата, молодіжної делегата від України. Я так розумію, що окрім цих 18 днів протягом року ви також маєте представляти тепер якісь цілі ООН в Україні.
лекції, це чи зустрічі, чи як саме буде відбуватись реалізація? Так, звичайно. Взагалі, як молодіжні делегати, ми маємо популяризувати знання щодо ООН, щодо цілей сталого розвитку. Але, окрім цієї роботи, ми ще маємо втілити окремий проєкт соціальний. І ми із моїм колегою Романом Тимоцько наразі працюємо над цим проєктом. У нас дуже багато ідей. Ми дуже багато сперечаємось щодо того, що є пріоритетнішим. І тому я звертаюся до молоді теж. Якщо у вас є ідеї, будь ласка, звертайтесь до нас у соціальних мережах. Ми дуже будемо раді будь-якій співпраці, будь-яким пропозиціям, зауваженням, побажанням. Це дійсно так, тому, будь ласка, допомагайте нам і будемо втілювати цей проєкт разом. А які зараз розглядаєте ідеї? Найбільше ми зараз зосереджені на ідеї поширення громадянської освіти. Яка має включати правову грамотність, політичну грамотність, так, медіаграмотність. Цей проєкт він має бути лише оформлений, поданий і там захищений, чи також у ваші обов'язки входить і його реалізація? Ні, і ми маємо і сформувати, створити цей проєкт і реалізовувати його протягом року. Угу. А можете зазначити, який проект був реалізований минулого року? Так, попередніми молодіжними делегатами було реалізовано проект молодіжних амбасадорів ідей ООН. Угу. Так, цей проект полягав у тому, що була впроваджена школа щодо роботи ООН, і протягом навчання молодіжні амбасадори з ідеї ООН. Вони обирали ціль сталого розвитку та потім створювали проєкт, який мав би вирішити те чи інше питання, що стосується офіційних цілей сталого розвитку. А всі ці проєкти, вони повинні реалізовуватися по всій Україні, чи в Києві, чи в Одесі, чи як це? Це насправді залежить від нас, від нашого рішення. Але ми з Романом дійсно хочемо реалізувати проєкт усією Україною, щоб залучити якнайбільше регіонів, якнайбільше молодих людей. Угу. Що ж, дякуємо, що завітали до нас зранку, що поділилися своїм досвідом. І вам дуже дякую. Дякуємо дуже. Будемо слідкувати за тим, як реалізовується проєкт. І може ми тут з Дениською після ефіру теж підкріпимось. І в нас виникнуть також якісь ідеї щодо соціальних проєктів. Будемо вам також допомагати. Дякую, чекаю. Дякуємо велике. Друзі, нагадуємо, що у нас в гостях була Наргіз Мохт, молодіжна делегатка ООН від України у 2020 році. Зараз ми продовжуємо ефір. І ти казала, що хочеш підкріпитися, так? Так. Треба щось поїсти. Ну, давай. Друзі, тост 4 сири для вас. Доброго ранку, любі глядачі, в ефірі кулінарна рубрика «Смачного». І сьогодні ми з вами приготуємо швидкий, корисний, а головне – смачний сніданок. Отож, сьогодні ми будемо готувати з вами класичний сендвіч, 4 сира. Його можна називати по-різному, це може бути 2 сира, 3 сира. Суть залишається одна, те, що це сендвіч з сиром, це класичний сніданок, його їдять і в Англії, і в Франції, і по цілому світі. І, звичайно ж, ми з вами сьогодні його приготуємо. Отже, для того, щоб підготувати все до нашого сендвічу, нам знадобиться цільнозерновий хліб. Я обираю саме такий, оскільки він є максимально корисним, і зараз такий ви зможете знайти в будь-якому супермаркеті. Також декілька видів сиру. Я взяла чеддер, взяла гауду, також взяла м'який сир брі і трохи крем-сиру, для того, щоб наш сендвіч був максимально ніжним та насиченим за смаком. Також нам знадобиться цибулевий мармелад, який ви можете зробити дома, абсолютно без будь-яких складнощів, тобто просто ви смажите цукор, додаєте туди трохи звичайної цибулі, і у вас виходить такий смачний і дуже насичений за смаком солоденький цибулевий мармелад. Також пропоную додати до нашого сендвічу грецькі горіхи, які ми також посмажили в цукрі. І будемо прикрашати, робити презентацію з допомогою свіжої зелені, томатів черрі, а також за бажанням можемо використати класичний соус песто, котрий я вже попередньо приготувала на основі оливкової олії, також додала трохи рослинної олії, трохи сиру пармезан, базилік свіжий, кінза, грецькі горіхи, і у нас вийшов такий прекрасний соус. На жаль, ми його зараз не маємо часу приготувати, проте це все дуже просто.
просто ці всі інгредієнти, ви їх збиваєте разом в блендері і виходить такий прекрасний насичений соус, який ви можете додавати в салати і також, до прикладу, в наш сендвіч 4 сира, який ми сьогодні приготуємо. Отож, для початку, для того, щоб у наш сендвіч був максимально хрустким та смачним, нам потрібно підсмажити хліб. Так, ми бачимо, що наш хліб уже готовий, наші тости, кладаємо їх на тарілочку і будемо брати по одному і готувати наш сендвіч. Як я говорила, нам знадобиться трохи крем-сиру, ось так, класичний крем-сир, яким ми просто змастимо наш тост, ось так, відразу підготуємо і інший шматочок, ось так. Просто розмазуємо. У нас буде дуже багато сиру. Ми підготували. Далі наступний етап, нам потрібно додати сир. Який ви обрали, той і додаєте. Я наразі буду додавати трохи брі, гауди і чеддеру. Чеддер рекомендую використовувати практично завжди, ви його зможете знайти в будь-якому класичному супермаркеті, оскільки він додає тягучості і насищеного смаку. Ось так ми його можемо трошки порвати, шматочки, можемо його порізати. Ось так викладаємо. Далі додаємо трохи гауди. Можна замінити насправді звичайним твердим сиром, який ви можете знайти в будь-якому супермаркеті. Ось так. Попередньо краще його натерти, знову ж таки для того, щоб він гарно розплавився у нас. Додаємо сир брі, можна використовувати камембер. Ось так, декілька шматочків. І найцікавіший момент нашого приготування – це ми додаємо наш цибулевий мармелад, який відразу зробить наш сендвіч дуже особливим, трохи солодким. Я люблю таке поєднання смаку, коли солодке, солоне, воно додає пікантності в страви. Головне – ставитись до приготування їжі творчо. І додаємо наші карамелізовані горішки грецькі. До речі, обов'язково перед тим, коли ви готуєте горіхи, їх потрібно замочувати для того, щоб забрати, по-перше, весь бруд, а для того ж і гіркоту, та, яка може бути потім в процесі приготування. Ось, зараз у нас сендвіч готовий, ось так він виглядає попередньо. І зверху просто додаємо верхню частину, накриваємо його ось так, гарно прижимаємо і відправляємо на сковорідку. І будемо чекати декілька хвилин, я думаю, хвилини 2-3 нам вистачить для того, щоб сир розтопився і був насичено смачний наш сендвіч 4 сира. Можна його також накрити кришкою для того, щоб цей процес пришвидшити. Отож, ми розпочинаємо презентацію нашого сендвіча 4 сира. Якби ви знали, як він ароматно пахне і вже просто чекаєш, щоб його спробували. Отож, розрізаємо його на дві частини для зручності. Ось так. Краще взяти міцного ножа. І ось так викладаємо красиво за вашим бажанням. Далі для презентації ми будемо використовувати наступні інгредієнти. Я взяла домашній песто, який я приготувала на основі пармезану, оливкової олії, грецьких горіхів і базиліку. Це все перебиваєте в блендері, дуже смачно виходить разом з сендвічем. Отож, наш сендвіч 4 сира з карамелізованими горіхами та цибулевим мармеладом під соусом песто з томатами черрі готовий. Смачного!
Вітаю! В прямому ефірі новини на Суспільному. Про життя Одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. О 14-й годині в Одеській політичній платформі, що на Базарній 25, обговорюватимуть ситуацію, яка склалася в Одеському національному медичному університеті. А саме, говоритимуть про два керівництва закладу та про затримки у виплатах заробітних плат і стипендій. Нагадаємо, 24 вересня заступники міністерки охорони здоров'я Зоряни Скалецької зустрілися з працівниками медичного університету. Метою зустрічі було вирішення питання розблокування роботи закладу та виплати зарплат і стипендій. Я прошу обидві сторони перед представниками колективу ЗНІ пообіцяти, що будуть відізвані всі судові справи. Тоді міністр охорони здоров'я може виконати свої прямі функції, покласти виконання обов'язків та підписати кошторис. Тому що наш колектив був поставлений на коліна предыдущей владой, насильно назначив нам ректоров. Сначала Айметова, потом Дубинину. Коллектив категорически против этого. И пока коллектив не убедится в том, что кто будет назначен исполняющим обязанности до выборов, иски мы забирать не будем. Я бы это трактовала как действие администраторов-посадовцев, которые ставят под вопрос вообще национальную безопасность. Потому что если сегодня любой гражданин может судиться с Минздравом, с Кабмином, тогда скажите, пожалуйста, какая же ценность исполнительной власти, какая ценность органа управления, если господин Сухин не как ректор сегодня, а просто как физлицо с господином Запорожаном, с господином Талалаевым заблокировали деятельность органа управления. Наші кореспонденти будуть присутні під час обговорення ситуації стосовно медичного університету. Подробиці дивіться у вечірніх випусках. Нагадаємо, затримку у виплатах заробітних плат та стипендій в Одеському медичному університеті почалися минулого року. В травні цього року Міністерство охорони здоров'я повідомило, що виплати затримуються через те, що прибічники екс-ректора Валерія Запорожана перешкоджають уповноваженим особам здійснювати управління закладу. Зазначимо, 17 липня 2018 року через порушення трудового договору Міністерство охорони здоров'я звільнило з посади ректора медина Валерія Запорожана. Тимчасовим ректором став Костянтин Аймедов. Після цього 30 серпня окружний адміністративний суд Києва зупинив рішення про звільнення Валерія Запорожана. Тоді замість Аймедова керувати вищим міністерство призначило професорку Владлену Дубініну. В той же час вчена рада за участю екс-ректора Запорожана призначила керівником закладу Юрія Сухіна. Це рішення Міністерство охорони здоров'я не підтримало. На проїжджій частині на перетині вулиці Варнінській та Інглезі роблять додаткову смугу для автомобілів. Про це повідомила Одеська міська рада. З вулиці Інглезі на вулицю Варнінську з'явиться поворот направо для збільшення пропускної здатності перехрестя. Наразі робочі поклали нижній шар асфальтобетону, а також облаштували зливову каналізацію. На завершальному етапі ремонту переналаштують світлофори і ділянку контактної мережі тролейбуса. Крім того, на відремонтованому тротуарі прокладуть велодоріжку. Для відділення функціональної діагностики міської лікарні номер 5 закупили нове обладнання. Про це повідомляє Одеська міська рада. На обладнання з міського бюджету Одеси витратили близько 1,5 мільйони гривень. Для лікарні придбали систему для проведення стрес-тестів, яка дозволяє проводити тест на витримку навантаження електрокардіографії. Також лікарня отримала портативний пристрій для дослідження щільності кісткової тканини і оцінки ризику розвитку остеопорозу. Зазвичай такий апарат використовують в травматології для виявлення ранніх змін скелета людини. Одеський спортсмен Дмитро Ілюк завоював золоту медаль на міжнародних автоперегонах. Про це повідомляє Одеська міська рада. З 1 по 3 листопада в Римі відбулися перші міжнародні автомобільні перегони. У змаганнях, які проходили в 6 дисциплінах, взяли участь гонщики з 51 країни світу. У складі збірної України з автоспорту Одесу на змаганнях представив Дмитро Ілюк. За результатами змагань він за кермом автомобіля Nissan зайняв перше місце в дисципліні Drifting Cup і отримав першу золоту медаль на міжнародних автоспортивних іграх. І
І наостанок про погоду. Сьогодні по Одесі та області очікується сонячна погода без опадів. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північно-західний 3-7 метрів на секунду. Температура повітря по місту Одеса в день 16-19 градусів з позначкою плюс. По Одеській області 15-19 градусів вище нуля. Вологість повітря в районі 50%. Температура морської води 17 градусів. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках, а я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок». Guten Morgen, liebe Freunde und Freundinnen. Die nächsten 15 Minuten werden wir... Денис, стоп. Ти вже готуєшся працювати на Суспільному Німеччини? Ні, до моєї зустрічі з Дольче Велле ще дуже багато часу. Я лише хотів сказати, що в Одесі тривають німецькі тижні. І ми зараз маємо можливість дізнатись про них більше безпосередньо у керівниці громадської організації «Німецька молодь» Еліни Лях. Доброго ранку. Доброго ранку. Guten Morgen. Guten Morgen. А перед тим, як ми почнемо нашу бесіду, хочеться показати насправді глядачу, наскільки українська мова та німецька, вони мають спільних слів. Так. І ми підготували Зоряну такий перелік суто українських слів. Так, і сподіваємося, що ви нам допоможете з перекладом. Ну, з утра тяжело, ну хорошо, попробуємо. Давайте починати. Наприклад, крейда. Крейда. А дах? Дах. Палац. Палац. Пензель. Ну, почти пензель. Шухляда. Шаблабе. Угу. Папір? Дас папір. Ти що маєш? Цукор. Цукор. Де ж цукор? Фарба. Ді фарби. А порцеляна? Дас порцелян. Ось, бачите, друзі, скільки багато спільних слів, або які були позичені в іншої мови. Я можу ще один сказати. Так, у нас є слово таке десерт, це вже таке, я би навіть сказав, одеське слово, яке ми тут дуже часто чуємо, але тут треба з іншого боку, щоб ви нам переклали. Гешефт. Гешефт, ну це саме одеське слово, гешефт. Ну, офіційний перевод, мабуть, це бізнес і діло, да? Но вот мы с вами обсуждали, что на самом деле оно немножко шире, такая как не очень, может быть, где-то честное дело, спекуляция, может быть. То есть, ну, это не к Одессе, нет. У нас бизнес. Так, в Одессе бизнес. У нас бизнес. Но я хочу еще, да, хочу еще одно слово сказать. Вы знаете, как будто гирок? Дигурки. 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 Ну, если мы убираем вот приставочку, это дигурки. То есть это тоже очень похожее слово. Це ми ведемо до того, друзі, що вивчати німецьку не так складно, як вам здається. Бачите, ви вже як мінімум з десяток слів знаєте, тому що вони є у нашій мові. Так, все дуже для вас буде просто. Що ж, наразі повертаємося до тижнів, до німецьких тижнів у Одесі. А які заходи вже відбулися в рамках програми, скажімо так, які ще будуть? Значить, у нас офіційна програма була з 25 по 9 ноября, но некоторые мероприятия начались раньше. Это вот как с 22 октября на радио Перец ФМ, если не ошибаюсь, у них идет марафон радио, в котором можно позвонить, ответить на вопрос какой-то, который о Германии, о немцах, и попасть в такой розыгрыш, стать участником розыгрыша поездки в Берлин. И заканчивается он 22 ноября, то есть как бы уже вне рамках вроде бы как недель Германии. Вот. И еще у нас вот то, что именно меня касается, это первого числа мы открыли торжественную выставку плакатов, приуроченных к падению Берлинской стены. И именно от нашей организации была предоставлена инсталляция «Стена и люди», автором которой являюсь я. Вот. Ну, немножко, может быть, если интересно о том,
Про 9 листопада, так? Чи... Про інсталяцію. Про інсталяцію, так, да, про інсталяцію. Я не знаю, тут ви будете показувати, ні? Так, далі ні, буде. Буде, да? Вона із себе представляє 12 фігур, силуетів, на кожній фігурі, із яких я бачу, що тут ще один наш конкурс. Да. Так, ми про цей, да, конкурс також поговоримо. На кожній фігурі написана історія звичайного чоловіка, вот, якби... как сейчас, да, я 13-я здесь фигура, история обычного человека, судьба которого так или иначе была связана с возведением Берлинской стены и его вот, как она повлияла на его судьбу. Есть печальные истории, есть очень такие интересные истории, потому что Берлинскую стену пытались пересечь по-разному, и в машинах внутри, в багажниках. И там одна история есть, машинист на поезде протаранил стену, и 20 семей сидело там в этом вагонах, и, в общем, они все смогли, значит, пересечь эту стену. И на самолете, причем известные мастера спорта пересекали в одном направлении, и даже строили воздушные шары. Угу. Звідки ці історії героїв? Звідки ці герої? Ну, у меня есть... помощник Google, это одно. Второе, мне помогали ребята с нашего общества собирать интересные истории, потому что хотелось, чтобы, конечно, что-то было такое интересное. И одна история, она попала вот практически вдогонку, когда я уже печатала все, отдала в печать. У нас новый ДСД-координатор приехал из Германии, который принимает экзамены по немецкому языку. И я с ним поделилась, что вот такая инсталляция «Неделя Германии». Вот. Он говорит, а вы знаете, говорит, у меня тоже история моей семьи связана с Берлинской стеной. И рассказывает мне историю бабушки, мамы. И вот он как раз здесь у нас показан. И вот одна из фигур, Барбара Тост, это его бабушка, которая благополучно со своей дочкой сбежала из Восточной Германии в Западную. А вона яким чином це здійснила? Они сели на поезд и, ну, не брали с собой никаких ни вещей, ничего. И я так поняла, что по его рассказу, что это было в начале, когда еще не были сильно усилены, вот этот режим был усилен. И они просто как бы вот как путешественники, буквально вот мы поедем и вернемся, потому что ни документов, ничего не было. И они практически там как-то зайцами. Ну, я думаю, что просто повезло, скажем так. Потому что есть история, где очень не повезло. Я ее уже рассказывала и на открытии. Студент проснулся. Стена возведена была за одну ночь. Вот он ходил в институт, он проснулся, и на дороге у него стоит эта стена. И он все-таки решил ее преодолеть. Но, к сожалению, не успешно, потому что она была высокая, и даже там люди, которые пытались его поймать, они его не поймали, потому что полицейские пытались его задержать. Вот, и он умер, погиб. И таких погибших официально, если не ошибаюсь, 370 человек, но все говорят, что их больше. Больше тысячи, и есть, вот специально одну фигуру поставила, это фигура неизвестного. То есть человек погиб, и его тело не было востребовано никем, и без документов, и я думаю, что он не один такой был на самом деле. Об одном, то что мы нашли, что вот было такое, ну, я думаю, что было больше немного. Да можно відвідати цю інсталяцію, переглянути? Ну, сейчас вот до 9-го она находится на втором этаже в холле университета имени Мечникова. Спасибо большое, что нам разрешили там это разместить. Очень признательна. Це у корпусі, який знаходиться на Французькому бульварі, да, так? Да, на Французькому бульварі, да. И потом, если музей современного искусства, ну, вот пойдете навстречу, я хочу попросить, чтобы вот дальше, до конца, там, может быть, ноября, она простояла в Музее современного искусства. А также очень хочется, чтобы она хотя бы один день простояла на Домской площади. Я думаю, это всем будет интересно посмотреть. И как фотолокация, это тоже очень интересная штука получилась. Так, так, да. Мы видим фото, да, да. Вышли эффектно. Шкода, что такое ценой это все нам... Навіть мистецтво дає. Да, ну, мене вже спрашивали насчет моего отношения, вообще, вот, Берлинская стена, что это для вас. Ну, я повторюсь, что главные стены, они у нас вот здесь, в голове, и когда ты, тебе визуализируют, я здесь немножко как, потому что я психолог по образованию, может, я где-то буду теми терминами говорить, когда визуализируют твою проблему,
то ты ее осознаешь, и ты понимаешь уже с какой-то стороны. То есть пока ты ее не осознал, тебе кажется, что ты целая личность, и у тебя все, как бы, какая-то есть проблема, которую ты не можешь выявить. А Берлинская стена – это как вскрытие нарыва, наверное. Ну, то есть вот для меня это такое, да. А когда ее убрали, она осталась в голове у многих людей, и вот те немцы, которые именно немцы, с которыми я общалась и интересовалась, до сих пор делятся на западную Германию, восточную Германию. И западные германцы, немцы, это у них свой социальный статус, а у восточных другой. Не везде, но он есть. И это очень перекликается тоже с Украиной, как и некоторые слова. Навіть в Берліні воно відчувається по районах. Да. Так, я знаю, що є навіть там цілі райони, які застроєні у такою планові постройки, да, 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 як то кажуть. А я також була в шоці, я така проїжджаю і така думаю, боже, це ж наші дев'ятиповерхівки, боже, це що таке? Так. Справді, майже один на день. Ну, так от за одну ночь построїли, і життя потекла по-разному, наскільки взагалі просто, от з одної сторони, да? А також хочеться більше дізнатись про діяльність самої вашої громадської організації. Які основні напрямки діяльності? Ну, основное направление – это молодежь. И я руководитель не так давно, еще года нету. Вот. Я себе так за основу взяла, что нужно не просто существовать как общественной организации, сами для себя что-то делать, а обязательно быть полезным обществу, да? Делать какие-то мероприятия, проекты, которые бы вот как, ну, вот как инсталляция, да, они видимые, и на них люди, я знаю, что будут реагировать. Вот у нас до этого был проект «Мурал» возле кирхи большой, я думаю, все его там, кто проходил, видел, тоже посвященный неделям Германии, не помню, сейчас в 16-м или в 17-м году ребята рисовали. Вот. То есть хочется, ну, как, приносить пользу. И для этого я вот отмечу, что у нас изначально могут членами общества быть как этнические немцы, так и неэтнические немцы. То есть мы не ставим задачу сделать общество только там избранных, да, там, угу, согласно, отсеивать согласно национальности. Я больше скажу. У нас сейчас даже нет ограничений по возрасту. Потому что, ну, я сама уже, есть определенный возраст молодежи, 18-35 лет. Так. Ну, скажем так, мне немножко больше, да. И для меня самой было непонятно, то есть 18-35 лет, если вот брать людей, это вы, да, ну, я думаю, что... Не знаю, мы не знаем. Да. А, Еліно, у нас залишається ще хвилинка, чи можемо ми зараз так анонсувати конкурс читів? Быстро. 14 ноября в 15:00 в помещении школы 90 у нас проходит финал конкурса чтецов на немецком языке. Это пилотный проект, это, опять же, общественная жизнь. Мы хотим быть тоже внутри нее, а не снаружи. И я хочу уверить всех родителей, преподавателей, сказать спасибо всем, кто прислал видео. Видео обрабатывается, жюри смотрит его. И вот буквально сегодня не обещаю, но завтра-послезавтра уже будут результаты, кто попал в финал. Я вам это обещаю. Будемо чекати тоді переможців. Бажаємо, да, вам розвитку вашої організації і спасибо, чекаємо ще більше заходів. Дякуємо вам за ці німецькі тиждень у вам Одесі. Спасибо. Друзі, вивчайте інші мови, вивчайте німецьку, подорожуйте до інших країн. Але в першу чергу подорожуйте Україною, зокрема до Карпат. Вони близько вклоняються вам, кажуть: на щастя.
на долю і дарують музичний сувенір. Засвітив зорю, запліту тобі я в коси, я любов свою. Скільки літ у парі бути, не питай мене. Доки ми кохаємо квіти, щастя не мине. Ой-ой-ой-ой, карпатські квіти, розмаїстий світ, для кохання жити. Вам призначив він, ясне сонце в крило, вас у кольори, і любов вітрила, всім даєте ви, опа-цупа. Цими днями я сватів прийшлю, зацілую донестями, бо я так люблю. Твої вуста, твої брова, твого серця спів, і очей ясна розмова, чути все без слів. Ой-ой-ой-ой, карпатські квіти, розмаїстий світ, для кохання жити, вам призначив він, ясне сонце в крило, вас у кольори, і любов вітрила, всім даєте ви, опа-цупа.
Ну і що ви сидите? Друзі, швиденько хапайте своїх діточок, якщо ви не дошкільного віку, та й ідіть до театру «Ляльок». Друзі, там вам сьогодні об 11 годині розкажуть історію про те, як розумний їжачок разом з Оленкою і хлопцями-глядачами перехитрили підступну лисицю і допомогли врятувати гусеня Дорофея, а їжачку повернути йому будиночок. Денис, мені здається, ти зараз розплачешся. Ну, кльово ж. Ти плакав, до речі, на казках дитячих? Ні. Тобі не було шкода героїв? Ні. Сердечний. Друзі, а хто вже трохи старшого віку? Або, я так розумію, що про гусеня для всіх підходить. Ось, сьогодні звучать народні інструменти в рамках абонементу номер 3, який від нашої Одеської філармонії буде організований концерт у нашій музичній академії. Ось, у великій залі. Сьогодні о 18:00. Так, друзі, а всіх охочих побачити сьогодні романтичні історії запрошуємо до театру музичної комедії на мюзикл «У двох діях Алеї паруса». Початок сьогодні о 18:30. І не забувайте, друзі, що після третього дзвонику до театру «Ні-ні», тож не запізнюйтесь. Слова «Ей, ти, здравствуй». Як гадаєте, що з них може початись? Дружба, кохання, можливо, ненависть або якесь нове цікаве знайомство. Хоча, я думаю, з них можуть початись навіть якісь робочі перипетії. Що ж, власне, це все ми можемо дізнатись сьогодні о 19:00, завітавши до російського театру в Одесі. Тому «Ей, ти, здравствуй», біжи до російського театру. А ми не з цієї фрази познайомились? Ні. Добре. Друзі, також сьогодні у Impact Hub Одеса о 19 годині відбудеться лекція «Графіті. Відсутність культури або її ознака», де лектори розкажуть вам про те, як взагалі треба ставитись до графіті, як ця культура впливає на наше життя, та справді це добре чи погано, бо, наприклад, за думкою авторів лекції, ми з вами є невідмінною частиною такої графічної культури міста. Тож, якщо вам цікаво це довідатись, завітайте сьогодні у Impact Hub Одеса о 19 годині. Що ж, я думаю, це дуже актуальна, цікава лекція, тому що зараз дуже багато муралів. Так. І кожен другий хоче висловити свою думку з приводу цього. Типу, це ок, це не ок, це подобається, а це вандали нам нафарбували, що це навіть не мистецтво. Ось, друзі, тому щоб аргументувати свою думку, або, можливо, притримуватись якоїсь протилежної для звичного вашого стану позиції, відвідайте цю лекцію, тоді, я гадаю, що зможете ширше для себе глянути на цю всю ситуацію з муралами. Як на мене, красиво. То якщо я у дитинстві малював десь на стінах або щось таке, наприклад, на гаражах, то це не хуліганство, це мистецтво. А ти забув, що основною умовою малювання є дозвіл на малювання? Тому в твоєму випадку це було хуліганство. І я сказав, якщо. Якщо ти так робив, то якщо це було хуліганство. Ось, друзі, ми дякуємо, що ви сьогодні були з нами, прокидались разом із нами, і ми з вами мали нагоду поділитись перемогами одеситів. Гадаємо, що ви нашими земляками пишаєтесь так, як і ми, тому пишіть нам, дзвоніть нам, хто вам сподобався. Нагадуємо, що